Поради, як спілкуватись з тим, хто у війську. Не питайте про місце розташування підрозділу, його склад і завдання. Але варто дізнатися район перебування. Спілкуйтесь про щоденні справи. Не соромтеся слів підтримки. Не говоріть про домашні проблеми, які зараз неможливо розв'язати. І в жодному разі дистанційно не з'ясовуйте стосунки. Завершуйте розмову на позитивній ноті. Зберігайте спокій та підтримуйте одне одного.